Вітаю, джентльмени! Сьогодні день народження найсильнішого борця всіх часів, нащадка славетних козаків Івана Максимовича Піддубного. І саме тому я розмовляю на рідній мові, бо сам Іван Максимович перекреслив в своєму паспорті «Піддубний» та від руки написав «Піддубний», тим самим підкресливши своє походження. І сьогодні я дуже хочу вшанувати його пам'ять та виконати його фірмову вправу. Це ривок двохпудової гирі. І в мене вона така максимально аутентична і дуже важка. Тому я, ретельно розім'явшись, приніс її сюди і зараз буду пробувати. 10 разів на кожну з рук. Дуже важка красуня. Це мені мій ліпший друг, один з найліпших друганів, підігнав ось така два пуда. І тут треба мати не руку, а цілу лапу, щоб як славетні видатні богатирі мати можливість захватити і тримати її. Але ліву закрив, зараз спробую ще й на праву руку. Після вчорашнього комплексу дуже дихалку прибило. За Івана Максимовича Піддубного, за нашу націю, ми непереможні. З днем народження!